виживати. Тобто це... Ти, отамани, гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Сьогодні зібралися атамани Запорізької Січі. Ми розглядаємо договір, який колись був заключений з бандитом Козицяним. І сьогодні ми його будемо ганьбити і порвемо і викинемо в Дніпро за бандитські дії на території України, на Донбасі, боротьбу з нашими військами та страти наших людей. В договорі є такі слова. В статті 17 сторони повністю підтримують міжнародні договори, заключені між Російською Федерацією, Україною і другими странами по вопросам безпеки, взаємної допомоги і економічного співробітництва. Стаття 18. Сторони зобов'язуються не допускати прямих або косвенних агресивних дій зі сторони третіх сил проти другої сторони і в випадку загрози безпеки одної з сторон оказувати допомогу і підтримку. Сторони зобов'язуються взаємодіяти в цілях забезпечення стабільності на території договорюючих сторон. І справа в тому, що Козицин жорстоко, підло порушив це правило. До території України відійшли два райони, які раніше належали Всевеликому Войську Донському. І він весь час іще при Близнюку питався відірвати ці райони від Запорізького козацтва і приєднати їх до Донського козацтва. Ну, тоді Близнюк працював жорстко, домовилися про те, що на території України ніякої роботи він проводити не буде. Ну, а тут, бачите, Близнюка не стало, і він, порушивши ці всі питання, і пішовши на поводу, я думаю, або жадності, а можливо, на поводу керівництва Росії, порушив закони і організував інтервенцію підрозділів донських козаків на території України. Це підло. Не можна було так поступати, це по і так, як Іуда мог поступити, придавши свого вождя, а він придавши своїх товаришів. Все. І до урни.